Миколаєві продовжують відзначати рік німецької мови. У центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася театралізована ретро-пригода під назвою «Вперед в минуле» або «Подорож до НДР». Цього разу бібліотечний захід присвячений роману відомого німецького письменника Томаса Брусіга «Сонячна алея». Цей твір розповідає про юних німців кінця 70-х, початку 80-х років. Мова роману є зразком німецького молодіжного сленгу того періоду, тому ретро-пригода сторінками художнього твору особливо зацікавила студентів іноземної філології. Я сподіваюся слухати німецький, сподіваюся погрузитися в 80-ті роки, вернуться, так сказать, в прошлое, почувствовать себя в том поколении, не знаю, увидеть, узнать что-то новое о том, как жили люди тогда, особенно в ГДР. Ведучі заходу познайомили гостей із цікавими моментами біографії письменника і розповіли про історичні та культурні передумови написання роману «Сонячна алея». Також на нашому заході буде багато різних цікавинок, така як безкоштовна безпрошна лотерея. Всі учасники охочі можуть зіграти і виграти призи від нашого партнера «Гьот-інститут в Україні». Також родзинкою нашого заходу буде театралізована постанова «Мініатюри» на німецькій мові за мотивами повісті Томаса Брусіга. Театралізовану постанову підготували партнери заходу, члени Миколаївського обласного центру німецької мови. Один з видів діяльності Миколаївського обласного центру німецької культури є популяризація та розвиток німецької мови. А театр німецької мови – це ще один гарний спосіб вивчення німецької мови, а також розкриття своїх творчих здібностей та талантів. Тому наша театральна невеличка група Миколаївського обласного центру німецької культури сьогодні презентує епізод з роману Томаса Брусіга «Сонячна алея». Актори-аматори серйозно підійшли до виступу. Вони прочитали твір в оригіналі та підготували відповідний реквізит – музичний супровід і декорації. Коли ти читаєш, ти поступово окунаєшся в цю епоху і розумієш, як складно жилось людям. Ти розумієш їх характер, їхні якісь речі, які розуміли лише вони, і це дійсно затягує. І ось коли сьогодні я виступала, я дійсно розуміла, що тут були присутні люди, які жили в ту епоху, які напряму розуміють, що тоді відбувалося. І коли ти бачиш в їх очах таке розуміння, прям таку гордість, це дійсно неперевершені відчуття. Організатори заходу сподіваються, що завдяки ретро-пригоді за романом Томаса Брусіга «Сонячна алея» вони змогли у легкій та гумористичній формі познайомити молоде покоління з надзвичайно важливим та драматичним періодом німецької історії. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.